Такою вона була до реставрації. У Тернополі відкрили відреставровану браму на вулиці Сагайдачного, 11. Засновниця проєкту «Брами Тернополя» Вікторія Найчук розповіла, що відреставрували браму фахівці зі Львова. Роботи тривали впродовж місяця. Разом з перевезенням на реставрацію витратили 90 тисяч гривень, каже Вікторія Найчук. 95% коштів були задоначені людьми. Деяка частина людей купувала наш мерч. І також вся виручка з мерча, вона також йшла на реставрацію брами. Серед тих, хто долучився до реконструкції – тернополянка Анастасія Гладка. Я є волонтеркою, я є учасницею брам Тернополя, також я доначу кожного місяця близько 10 доларів. Я підписана на Buy Me a Coffee брам Тернополя. Для мене важливо це все, тому що я хочу сама прикладатись до відновлення архітектури. Для того, щоб провести реставрацію, волонтери брали дозвіл у мешканців будинку та у Департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації, каже представниця департаменту Наталія Субкович. Тернопільський історик Володимир Окаринський розповів, що цій брамі більше 100 років. Це був найкращий період розвитку Тернополя, початок 20 століття, і це збіглося з європейським модерном, який ще називається цесія в нас, на сході Центральної Європи. Це був дуже, дуже прекрасний, як на мене, період, і якраз це те, що найбільше в нас збереглося в Тернополі, в якому загалом небагато збереглося. За словами ініціаторки проєкту, це перша відреставрована брама. Все розпочалось з того, що ми шукали браму у видному місті, де ми могли би своїм прикладом, своєю ініціативою надихнути інших людей шанобливо ставитись та відновлювати свої елементи архітектури у своїх будинках. Це перша брама, але вже в процесі також дві інших брами, з якими ми ведемо переговори і збираємо підписи мешканців. Проєкт «Брами Тернополя» заснували у 2022 році. Разом з іншими волонтерами планують відреставрувати ще більше сотні старовинних брам та дверей Тернополя, розповіла Вікторія Найчук. За її словами, реставрація брам спонукає досліджувати історію самої будівлі. Зокрема, у будинку на Сагайдачного, 11, планують з'ясувати, яким був первісний внутрішній вигляд стін. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.